Мої вітання на календарі п'ятниця, 22 листопада. У студії працює Світлана Бабуська. Мої колеги вже підготували для вас огляд найактуальніших новин, що сталися за останню добу. Не пропустіть. Паводкова ситуація, запобігання лиха. Купи зустріч, подаруй дитині свято. Благодійний аукціон. У суботу, 23 листопада, в Україні вшановують пам'ять жертв нищівних голодоморів, що їх наш народ зазнав від комуністичного тоталітарного режиму. О 15:30 перед монументом з боку набережної Незалежності в Ужгороді український хор греко-католицького кафедрального собору виконує пісню «Святий Боже». Відтак керівники області, міста, представники громадськості під церковні дзвони запалять свічки і розпочнуть акцію «Запали свічку». Учасники акції вшанують пам'ять жертв голодоморів хвилиною мовчання. Представники релігійних конфесій проведуть поминальну панахиду, а хор виконає молитву за Україну. Народний депутат України Валерій Лунченко поспілкувався з іршавчанами під час особистого прийому громадян. До народного обранця зі своїми питаннями, побажаннями та проблемами звернулося близько 30 осіб. Здебільшого звернення стосувалися благоустрою дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх шкіл, берегоукріплення тощо, на які депутатам надано відповіді, роз'яснення, консультації, та вже готуються документи у відповідні державні органи і конкретним високопосадовцям, а питання, що потребують з'ясування, узято на контроль. У мережі оприлюднили вирок суду про визнання винним депутата фракції «Слуга народу» Романа Іванісова у замаху на групове зґвалтування у середині 90-х років. У вироку детально описуються обставини злочину за участю потерпілої та чотирьох чоловіків, у тому числі 17-річного Іванісова. Згідно з текстом судового вироку, Іванісов визнаний винним у скоєнні злочинів за статтею 17 і 117 частини 3 Кримінального кодексу від 1960 року «Замах на зґвалтування, вчинено групою осіб» і статті 118 частини 2 Кримінального кодексу від 1960 року «Задоволення статевої пристрасті неприродним способом із застосуванням фізичного насильства, вчинено групою осіб». Іванісов у Фейсбук назвав цю інформацію «чорнухою» і «заказухою» і оприлюднив довідку про відсутність судимості. Генпрокурор Руслан Рябошапка підтвердив, що народний депутат «Слуги народу» Роман Іванісов має погашену судимість за обвинуваченням у зґвалтуванні. Водночас у Генпрокуратурі України не підтвердили погашену судимість нардепа і повідомили, що перевірка триває. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія запропонував призупинити членство Іванісова у фракції «Слуга народу» на час перевірки інформації про його судимість. 21 листопада президент Володимир Зеленський заявив, якщо буде хоч щось, він змусить нардепа скласти мандат. Посадовці Держлісагентства на Закарпатті організували механізм протиправної легалізації лісопродукції афілійованими фірмами для нелегального продажу за кордон. Для узаконення лісу вони застосували схему подвійного використання товарно-транспортних накладних реальних підприємців. Також на їх основі виготовляли сертифікати для оформлення митної документації. Про це повідомили у прокуратурі та СБУ. За оперативною інформацією, протиправна діяльність зловмисників завдала державі втрат на майже 1,5 мільйона гривень. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем Кримінального кодексу України», тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших осіб, зокрема посадовців, причетних до оборудок. Попередження паводків, мінімізація їх ризиків і наслідків, а також управління засухами у басейні річки Уж. Така мета реалізації спільного українсько-словацького проекту – спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж. Про основні завдання та кроки щодо його реалізації журналістам розповіли на прес-конференції у басейному управлінні водних ресурсів річки Тиси в Ужгороді. Подробиці за мить. Ініціювало розробку спільного українсько-словацького проєкту «Спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж» басейнове управління водних ресурсів річки Тиси. Ініціатором подачі проєктної заявки для отримання гранту в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Україна, Румунія. Суть проєкту – розробка карт
управління ризиками і планів управління ризиками паводків. Це ті речі, які вимагає на сьогодні паводкова директива Європейського Союзу. Для басейну Ужа будуть розроблені зони затоплення і для населених пунктів плани дій на випадок, випадку таких надзвичайних ситуацій. 90% проєкту профінансує Євросоюз, решту – за державні кошти країни-учасника. Територія охоплення – басейн річки Уж. З української сторони це Ужгородський, Перечинський і Великоберезнянський райони. Закладується основа майбутнього будівництва, майбутнього кращого стану нашої річки без безпечного проживання жителів міста Ужгорода і жителів, які в басейні річки Уж. Саме закладується сьогодні. На протязі 3 років ми зробимо крупні проєктні роботи. Успішно захистити цей проєкт захисту і обводнення річки Уж. Щоб люди побачили соціальний ефект. Проєкт реалізовується за партнерства Ужгородської міської ради, громадської організації «Екосфера» та Словацького водогосподарського підприємства. Як вже тут було сказано, басейн річки Уж дуже чутливий щодо утворення паводків. Наше словацьке підприємство поділяє всю увагу, яку приділяє український партнер запобіганням паводків і врегулюванню паводкових ситуацій. Ми раді, що цей проект був дуже гарно підготовлений і зараз справа доходить до його реалізації. Проєкт передбачає здійснення аерофотозйомки, проведення топогеодезичних робіт для розробки цифрової моделі басейну річки Уж, що дасть можливість розробити зони та створити карти ризиків затоплення. За всю історію був у 92-му році відмітка умовна його 350. А сьогодні мінімальний рівень, ми цього року спостерігали, це на нашому автоматизованні мінус 200, 5,5 метрів амплітуда коливання рівнів води в річці Уж. Зараз стан ріки, якщо людини, то це майже хвора людина. От сьогодні ріка, коли стільки мало води, плюс ще ми деколи і неочищену воду скидуємо. Зараз річки наші дуже вразливі. І, звичайно, вразливі вся флора і фауна, яка зараз знаходиться в річці. Для Ужгорода також будуть закартовані зони ризику, тобто будуть визначені будинки та об'єкти інфраструктури, які потрапляють або можуть потрапити у зону підтоплення. Також у рамках проєкту передбачений комплекс досліджень, а потім і робіт для подолання маловоддя річки Уж. Нам потрібно зрозуміти, як це вплине взагалі на екосистему, підняття рівня, це обводення, яке планується. Ми повинні зрозуміти, на який рівень ми повинні підняти цю воду і який період ми повинні тримати цей рівень води для того, щоб річка не забігла. Також інформаційні заходи для того, щоб пояснити громадськості міста, мешканцям міста, для чого нам потрібна гідротехнічна споруда, яким чином вона вплине на рівень води, на якість води в річці, взагалі на екосистему і які вигоди може отримати в цьому місті. Для тимчасового утримання води планують побудувати регулюючу споруду, щось на зразок греблі, орієнтовно біля підвісного мосту Боздоського парку. Це дасть можливість утримувати воду на рівні 1-1,5 метра і обводнити парк. Враховуючи те, що ми плідно працюємо зараз над генеральним планом міста, ця робота і ці всі завдання, зауваження, пропозиції, які надав нам водвоз, ми маємо реалізувати в генеральному плані, це має бути догма для майбутніх поколінь. Я буду тільки радий тому, що місто використовує все, щоб для того, щоб річка була основою, основ нашого міста. Варто додати, вся інформація про хід реалізації проєкту буде висвітлена на сайті, аби громадськість могла стежити і контролювати процес. Закарпатські прикордонники знайшли сигарети у потязі. Наразі тривають заходи із встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності. Під час огляду потягу, що прямував з України до Словаччини, правоохоронці помітили підозрілі пакунки, приховані у конструктивних порожнинах напіввагонів з сипучим вантажем. Прикордонники вирішили спільно з митниками оглянути потяг ретельніше і згодом у 6 вагонах відшукали приховані від контролю тютюнові вироби. Усього виявлено 635 пачок сигарет іноземного виробництва без акцизних марок. Їх вилучили у встановленому законодавством порядку та оцінили на загальну суму 12 700 гривень.
За останній рік від нападу ведмедів в Румунії загинуло 6 людей, 3 з них лише за один місяць. Жертвами ведмедів переважно стають пастухи та рибалки. Жителі деяких сіл навіть бояться виходити за межі поселень. Фермери скаржаться, що ведмеді витоптують поля, знищують урожай, нападають на худобу та навіть на людей. У пошуках їжі тварини долають великі відстані, зокрема, заходять у села і вибігають на автомобільні траси. Щонайменше четверо людей загинули в результаті вибуху, що прогримів на складі піротехніки в провінції Месіна на італійському острові Сицилія. Ще як мінімум 2 людини постраждали, 1 людина зникла безвісти. За даними поліції, вибух може бути пов'язаний з проведенням у приміщенні будівельних робіт. Вибух стався на складі, що належить приватній компанії з виробництва петард і матеріалів для фейерверків. У результаті трагічного інциденту загинула в тому числі дружина власника фірми. Лікарняні та декретні виплати надходитимуть за графіком. Про це повідомив очільник фонду соцстрахування. Учора фонд соціального страхування приголомшив заявою, що вони призупиняють виплату декретних та лікарняних, бо вичерпали вже ту суму, що була закладена на рік. Щоправда, сьогодні керівник фонду повідомив, що бере на себе відповідальність і розблокує ці виплати. Вже традиційний благодійний аукціон «Купи зустріч, подаруй дитині свято» стартував. Суть проста – лот – це людина, за зустріч з якою можна заплатити. Щороку завдяки цій ініціативі вдається зібрати тисячі гривень, які спрямують на благодійність. Більше про акцію дивіться у наступному сюжеті. Вже стало доброю традицією щороку в такий період долучатися до благодійної акції «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Ви прагнете допомогти малечій провести час з цікавою людиною, тоді ця ініціатива для вас. Умови надзвичайно прості. У нас є перелік з 10 пунктів правил, які ми опублікували, в принципі, на наших сторінках, коли почали аукціон. А умови прості тим, що якщо ви погоджуєтеся виставити своє фото, погоджуєтеся зустрітися з покупцем зустрічі, який виграє в рамках аукціону з вами, погоджуєтеся, що благодійна мета, вона є для вас основною для участі цієї акції, то ми спокійно виставляємо ваш лот у соцмережі, чи то Facebook, чи то Instagram. Щоб стати учасником аукціону, потрібно написати адміністраторам наших спільнот в соцмережах, відправити своє фото, коротку інформацію про себе та посилання на власний профіль. Далі надану вами інформацію про вас публікують у спільноті. Користувачі соцмереж пропонують ціну крок ставки від 20 гривень. Ваша сума повинна бути більшою за суму попередньої людини, яка залишила коментар. Найбільша на кінець аукціону і буде виграшною той, хто її запропонував, перераховує кошти у благодійний фонд. А людина, за котру заплатили, йде на зустріч. Цього року ми стартували в листопаді, а закінчуємо 7 грудня о 23:59. Чому так точно? Тому що кожна хвилина, кожна секунда в останній момент акції, вона дуже важлива. Оскільки у нас відбувається саме в цей момент, у всіх адміністраторів ноутбуки починають гудіти, оскільки в соцмережі відбувається шалена кількість коментарів, яка потім доходить до того, що ми навіть в секунди встановлюємо, щоб визначити переможця. Тобто ставки, які вже після 23:59 зроблені, вони вважаються недійсними. Минулого року завдяки цій акції вдалося зібрати близько 400 тисяч гривень. Звичайно, що на не меншу суму очікують і цьогоріч. Перспективи станом на 20 листопада непогані. Наразі більше 700 учасників вже виступили в якості лотів. По наших таких попередніх підрахунках, якщо станом на сьогоднішній день всі потенційні покупці оплатять зустрічі з бажаними лотами, то сума вийде десь близько 200 тисяч гривень. Додамо, що акцію проводять з 2009 року. Тоді її масштаби були набагато меншими. Наразі ж географія учасників вийшла далеко за межі області. До участі долучаються із інших міст України та й нерідко за кордоном. Щодо зібраних коштів, то тепер їхнє призначення трохи розширили. Ми всі знаємо, що зараз буде передноворічний період, коли буде спалах волонтерства у всіх наших закарпатців. Це непогано, це дуже чудова ситуація, але ми розуміємо, що свята це колись закінчується і йде рік, тобто це монотонна робота, тобто ви повинні розуміти, що енергію потрібно витрачати систематично, тому ми намагаємося, окрім того, що їздимо у різні заклади, ще й будувати якусь з ними співпрацю в плані якихось соціальних програм, тобто якихось креативних ідей, тобто ми привозимо там людей з різними тренінгами, які діляться своїми професійними навичками.
Нагадаємо, акція триває до 7 грудня. Кожен учасник одночасно може бути і лотом, і покупцем. До речі, відомі випадки, коли зустріч на акції змінювала життя, і між людьми виникали романтичні стосунки. Хто знає, можливо, цьогоріч без них також не обійдеться. На підприємстві «Єврокар», що на Ужгородщині, відбувся черговий форум «Ініціатив». Тут зібралися власники різноманітних компаній, роботодавці та представники влади, щоб подискутувати і обговорити актуальні проблеми і перспективи розвитку автомобільної галузі регіону та України у цілому. Вже втретє на підприємстві «Єврокар», одному із найбільших виробників легкових автомобілів в Україні, відбувся форум ініціатив «Кластери», де зібралися керівники автомобільних та інших компаній, керівництво Федерації роботодавців України, представники влади та вищих закладів освіти, а також зарубіжні партнери. Обговорювали на заході ідеї і пропозиції перспективного розвитку регіону та закарпатської автомобільної кластерної ініціативи, тобто галузевого, територіального та добровільного об'єднання підприємницьких структур з метою підвищення конкурентоздатності власної продукції. Форум ініціатив був своєрідним майданчиком для зустрічі потенційних партнерів. У Закарпатті вже сьогодні сконцентровані всесвітньо відомі компанії і виробники продукції світовий бренд. «Єврокар» – офіційний виробник автомобілів марок «Volkswagen Group» на території України. Завод виробляє весь модельний ряд автомобілів марки «Шкода». На підприємстві створено повномасштабне виробництво потужності до 130 тисяч автомобілів на рік. За дуже короткий проміжуток времени регіон розвився і, по суті, вже став кластером автомобільним. Я би сказав, що це все в більшій степені розвивалося не благодаря, а вопреки, але, тим не менше, це присутствує. Але ми хочемо цю ініціативу розпространяти далі на інші регіони і на всю Україну. Давайте зробимо друг друга сильніше, давайте зробимо страну багатше. І давайте розвивати нові технології, нові продукти, за які нам не буде стидно. Ми сьогодні шукаємо можливості для того, щоб Закарпаття стало знову цікавим для інвесторів. Ми участвуємо у різних форумах, ми підтримуємо з обласного бюджету різні форуми, різні програми економіки для того, щоб показати закарпатцям, що вони гідні того, щоб сюди зайшли інвестори, а також всій Україні і всій Європі, для того, щоб вони прийшли сюди і почали працювати. Цікавим є те, що кластерні союзи вже давно практикують в Європі. В Україні ж об'єднання підприємницьких структур на етапі становлення. В Європі на самом деле это определено как движущая сила, да, как некоторый драйвер, да, движущая сила развития экономики, развития и интернационализации экономики и, конечно же, и диджитализации в том числе. То есть здесь прям таки на сайте Евросоюза, да, мы можем увидеть, что действительно кластеры имеют значительное влияние, значительное место в Европе и развитии экономики и будущего. Проблема професійно-технічної освіти і підбору персоналу викликала чимало дискутувань. Було обговорено пропозицію розвитку дуальної освіти в Україні, яка є популярною в Німеччині. Сама модель дуальної освіти побудована за таким принципом 70 на 30. Хтось каже, що це було ще в часи Радянського Союзу, що це не є для нас якась відкриття Америки. Вона працює таким чином, що 30% усіх знань учень отримує безпосередньо в стінах навчального закладу і 70% безпосередньо на виробництві, що називається навчанням на робочому місці. Якщо говорити про пріоритети, це два законопроекти, які регулюють вищу освіту, професійно-технічну, куди нам повинні ми зробити спільно, прописати, як потрібно, дуальну освіту. Це перше. Друге, ми сьогодні повинні зробити спільно новий класифікатор професій. І те, про що ви говорите, зменшити ці професії, зробити їх більше відповідними світовими. Це друге. Третє, ми сьогодні всі повинні зробити нові стандарти. За цими професійними стандартами наслідок нові учбові стандарти. Без цього освіта якісно не буде. Загалом учасники заходу обговорили найактуальніші проблеми розвитку автомобільної галузі та кластерної ініціативи Закарпаття і спільно шукали шляхи їх вирішення. Варто додати, що гості форуму також мали змогу відвідати найбільші інноваційні підприємства краю із залученням іноземних інвестицій.
Бордо-Закарпаття. Програма співробітництва з провідними фахівцями виноробства Франції стартувала сьогодні, 22 листопада. Про розвиток бренду «Вино Закарпаття», підвищення якості місцевих вин через навчання виноробів, про розвиток винного туризму та популяризацію українського вина в країні та за кордоном розповіли журналістам на прес-конференції в Ужгороді. Детальніше про це у сюжеті. Ініціювала співпрацю з французькими виноробами і, власне, програму «Бордо-Закарпаття» компанія «Шато Чізай». Бордо обрали не випадково. Це регіон номер один у Франції з виноробства і винного туризму, який ефективно розвивається та приносить дохід. І такий схожий із Закарпаттям. То Закарпаття потенціал бути для всієї України важливим економічним фактором. Що нам для цього не вистачає? Так, у нас є історія, у нас є ідеальний клімат, ідеальний теруар так, для виноробства. Нам не вистачає знань, нам не вистачає важкої роботи, трохи часу, якщо ми все це будемо правильно використовувати. Франції знадобилося століття, аби стати всесвітньо відомими і популярними у галузі виноробства. Аби зробити в Україні це набагато швидше, вирішили перейняти досвід, навчити молодь та підняти рівень виноробів. Саме для цього налагодили співпрацю з французькими фахівцями, які погодилися на супровід бренду «Вино Закарпаття» до світового визнання. Перше, що треба зробити Закарпаттю на шляху до успіху, можна порівняти з футбольною командою. Перш за все, вона повинна бути сильною у себе вдома, так само і вина. Перед тим, як вийти на міжнародний ринок, повинні завоювати внутрішній ринок. Вірю в те, що українці будуть гордитися своїм вином. Для цього необхідні заходи промоції, участь у різних виставках тощо. Крім того, має бути підтверджене походження продукту. Адже споживач хоче знати, яке вино п'є, і бути впевненим у його якості. Говорили також про потенціал Закарпаття у сфері виноробства та винного туризму, про те, як його максимально ефективно використовувати, про необхідність підтримки з боку держави та, власне, як перетворити бажання ініціативних людей у реальність. Для того, аби виробляти гарне вино, потрібний гарний виноград. А щоб мати гарний виноград, потрібно мати гарний теруар, тобто агрономічні умови. А Закарпаття – це якраз той регіон, де є всі умови для виробництва якісного вина. Для всесвітнього визнання потрібно багато працювати, знайти технічні рішення для досягнення максимальної віддачі від наших територій. 22 листопада стартував перший етап реалізації програми «Бордо-Закарпаття». Це освіта та навчання. Французькі фахівці проведуть кілька лекцій в Ужгороді, Берегові та Сваляві, де розкажуть про історію вина, виноробства і поділяться досвідом на шляху до успіху Франції. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів». Дізнатися про побут однієї з етнографічних груп, які проживали на Закарпатті, а саме лемків, можна на Перечинщині у селі Зарічево. Тут з 1985 року діє музей «Лемківська садиба». Цьогоріч тут зі збереженням традиційних народних методів відновили дах. Більше про етнопам'ятку дивіться у наступному сюжеті. В селі Зарічево на Перечинщині діє унікальний музей «Лемківська садиба». Його розмістили у хаті початку ХХ століття, зберігши автентичний зовнішній та внутрішній вигляд. На стелі у будинку зафіксована точна дата його зведення – 1902 рік. Поряд і прізвище власника – Ковач. Відомо, що він був столяром. Сама хата побудована з букових колод. Цікаво, що під одним дахом тут в ряд знаходяться, власне, житлова частина, а також господарські прибудови. Саме такий тип забудови характерний для цього регіону. Це хата, яка складається з житлових та господарських приміщень. Власне, хата, сіни, комора, пиливня, стайня. Це був традиційний тип хати, довгої, її називають довга. Вона унікальна тим, що інші музеї не мають такої мазаної глиною лемківського типу архітектури. Як оселю її використовували до 1985 року. Інтер'єр все ж таки трохи змінили, забрали одне ліжко для збільшення простору і для зручності розміщення експонатів, якими поповнюється експозиція і в наші дні. Цього року ми поповнили фонди наші на 4 експонати. Місцеві жителі ще активно долучилися до співпраці з музеєм. Зі слів виконуючої обов'язки старости села Зарічево, завдяки музею кількість туристів в населеному пункті зростає. Дуже популярний об'єкт серед навчальних закладів. Сюди часто їдуть на шкільні екскурсії. Дітям дуже цікаво. Такі приїжджають з Ужгорода, які перший раз приходять, і в них аж очі горять, що от вони бачать, як це було колись насправді.
В силу різних обставин донедавна тут були проблеми з даховим перекриттям. Однак цьогоріч їх вдалося вирішити. З 2018 року Лемківська садиба перебуває в оренді Закарпатського музею народної архітектури та побуту, яким була створена спеціальна комісія, яка провела інвентаризацію на об'єкті та визначила подальші першочергові кроки задля збереження пам'ятки. І навесні 2019 року тут почалися роботи. У листопаді завершені роботи по перекриттю дахового покриття. Це виготовляється солома і жита двометрового. Це надзвичайно важка праця ручна і фінансово затратна. Залучалися до роботи місцеві майстри. Цього року також ми проводили реставраційні роботи. Так, експонати здавалися на хімічну чистку, також обробку і консервацію. Також тут замінили електричну проводку. Наступного року планують провести внутрішні роботи, зокрема побілку кімнат, а також вимостити долівки у всіх приміщеннях. Крім того, мають намір трохи оновити зовнішні стіни. На цьому я ставлю крапку і вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. День свободи і гідності. Вшанували пам'ять. Доліталися. Причини страйку. Закарпаття – край виноробний. Про перспективи та розвиток. Таким був інформаційний випуск новин п'ятниці. Дякую за увагу. Хорошого настрою, вдалих вихідних та тільки позитивних новин я бажаю кожному з вас. У студії працювала Світлана Бобуська. До зустрічі!